Вітаю вас в ефірі. Інформаційна програма «Вісті ТТБ». Наші журналісти тримають руку на пульсі найцікавіших подій. Далі про таке. Наповнюваність обласного бюджету цьогоріч збільшилась на 32 мільйони гривень. Тернопільський став вкриває наліти з піни, сміття і водоростей. Веселі канікули з Богом організували для тернопільських школярів. Чинив хуліганство і натравив на правоохоронця бійцівського собаку. Міліціонерам довелося відстрілюватися від пса. Вітчизняна система регіонального управління потребує модернізації і вдосконалення. Про це ще 2 роки тому заявив президент Віктор Янукович. Адже чинна модель місцевого самоврядування не відповідає потребам громад і не забезпечує належний розвиток інститутів локальної демократії. Особливо актуально питання реформації звучить у контексті інтеграції України в європейський простір. Нині про концепцію нової системи активно дискутують керівництво країни і місцеві громади. Подробиці у наступному сюжеті. До розроблення проєкту концепції нової системи місцевого самоврядування уряд підійшов широко і продумано. Участь у процесі брали представники територіальних громад, Національні асоціації органів місцевого самоврядування, вітчизняні і зарубіжні експерти. Відтак заручилися підтримкою Конституційної асамблеї та Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства, а згодом розглянули при президенті. Нині дискутують, виправляють і доповнюють. Багато регіонів, але країна у нас одна. Всі стратегії розвитку від найменшої громади до обласного рівня мають бути розроблені на основі єдиних стандартів. В цьому питанні Мінрегіон та Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню мають надавати регіонам як найбільш масштабнішу методологічну допомогу. Зокрема, залучати експертів та створювати ефективні майданчики для комунікації влада, громада, експерти, бізнес. Головно йдеться про перерозподіл повноважень з вищих на місцеві органи влади, а ще про систему обміну досвідом як всередині держави, так і між українськими та європейськими територіями. Утім, це далеко не повний перелік запланованих змін. Це уточнити статус органів самоорганізації населення та розширити їх спроможність. Це сформувати конституційну основу утворення виконавчих органів обласних та районних рад і розподілу повноважень між ними та відповідними місцевим адміністраціям. Це конституційно закріпити принцип повсюдності місцевого самоврядування, який зараз фактично є порушеним. Етап обговорення концепції завершити планують до 1 жовтня, тобто перед вільнюським самітом, де має відбутися підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. А от на розгляд Верховної Ради законопроект потрапить у кінці 2013 року. 243 мільйони гривень цьогоріч виділила держава на друкування підручників для 3-х та 5-х класів, звітує міністр освіти і науки Дмитро Табачник. Таких грошей за всі роки незалежності, каже він, ще не виділяли на книжки для школярів. Крім того, пощастило і дітям з вадами зору. Завдяки придбанню сучасного обладнання вирішилось питання видання підручників шрифтом Брайля. У міністерстві запевняють, новенькі посібники вчасно доправлять до усіх куточків України, тобто до 1 вересня. Книжки для перших та частково для других класів вже надрукували торік. Цьогоріч додрукують повний наклад для другокласників. Крім того, пощастить і п'ятикласникам. Книжок випустили 103 назви. Підручники відповідатимуть усім європейським нормам, як у поліграфічному сенсі, так і в змістовному. А ще вони стануть легшими, тобто матимуть менше сторінок. З них вилучать, як каже профільний міністр, зайву інформацію. Видали також книжки, що навчатимуть інформатики. Причому цей предмет вже вивчатимуть з 2 класу. Навчальні програми для всіх середніх шкіл створені фахівцями з урахуванням європейської практики. Зокрема, при створенні навчальної програми «Сходинки до інформатики» використані рекомендації ЮНЕСКО. Цей курс розглядається як необхідний інструмент, який в сучасному інформаційному суспільстві буде сприяти більш успішному навчанню учнів, всебічному розвитку дитини шкільного віку. Уже 15 липня, звітує Дмитро Табачник, держзамовлення на друк підручників для п'ятикласників виконано на всі 100. А до серпня 75% накладу отримують обласні управління освіти. В цьому році 243 мільйони гривень, за рахунок яких буде безкоштовно створено і доставлено 13 мільйонів підручників.
Станом на 30 липня до обласних управлінь освіти і науки надійшло близько 5 мільйонів підручників. Для дітей з особливими потребами виділили 10 мільйонів гривень на видання спеціальних підручників. Вчитимуться на нових книжках і слабозорі. Завдяки новому обладнанню випустять книжки шрифтом Брайля, бо старі важкі та геть потерті. Абеток, підручників першого і другого класу азбукою Брайля. Якщо раніше це виглядало от так, досить великий формат, ну, підручник загалом правильно підготовлений, але для вживання не дуже зручний, для використання, то нове покоління підручників цього року буде і легшим, і значно меншим по обсягам, і абетка буде вміщати всі ці матеріали, і з зоровим рядом також. А якщо нових освітничих знань забракне, то кожен підручник за погодженням із авторами рукописів є в електронній версії на сайті видавництва. Виїзне засідання колегії облдержадміністрації відбулося у Настасові Тернопільського району. Обговорили хід збирання ранніх зернових та зерново-бобових культур, оглянули насіннєвий завод і свиноферму сільськогосподарського підприємства. Цьогоріч площа збирання ранніх зернових та зернобобових культур області складає 307 тисяч гектарів. Планується додатково залучити до збиральних робіт 150 продуктивних комбайнів. Нині найбільше обмолотили площ у господарствах Монастириського, Заліщицького, Борщівського, Бережанського районів. Разом з тим, низькі темпи жнив у Лановецькому, Гусятинському, Козівському і Збараському районах. Сьогодні ми розглядали досить важливе питання про хід збирання врожаю і підготовка до посівної компанії, тому що через місяць ми вже розпочнемо, навіть раніше, ріпаки ми вже почнемо сіяти 20 серпня. Це дуже актуальна тема. Нині підприємства області отримали прибутків на суму 277 мільйонів гривень, що вдвічі більше, ніж торік. Найбільше прибутків дали торговля та промисловість. Сільськогосподарська галузь також залишається прибутковою. Сьогодні ми розглянули цілий ряд питань, це що стосується підсумків соціально-економічно-культурного розвитку нашої області за першим півріччі. Звичайно, добре, що є ріст до минулого року, ми вже 2-3 рік підряд ріст є, але ми розуміємо, що це тут треба багато додати. Є багато питань, що сьогодні по заробітній платі на сьогодні до цілого ряду районів, до керівників. Заробітня плата, тут є, звичайно, і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Треба зазначити, що наповнюваність обласного бюджету цьогоріч збільшилася на 32 мільйони гривень. До загального фонду надійшло власних доходів 108 мільйонів гривень. Щодо стану фінансово-бюджетної дисципліни, то відшкодовано незаконних нецільових витрат, забезпечено додаткове надходження коштів до бюджетів на 14 мільйонів гривень, що на 4,5 мільйона більше, ніж торік. Що стосується доходів загального фонду місцевих бюджетів, то їх надійшло 472 мільйони гривень. План виконано майже на 103%, приріст склав 32 мільйони або 7,3% в порівнянні до минулого року. Забезпечили виконання доходів зведені бюджети всіх районів, бюджет міста Тернополя виконаний на 98,7%. Перевиконання дохідної частини загального фонду забезпечили 532 бюджети по області із 633, що складає 84%. Понад план отримано 18,2 мільйона гривень, а 473 бюджети перевиконали план на 105 і більше відсотків, тобто обсяг перевиконання склав 16,2 мільйона гривень. Найбільше джерело доходів місцевих бюджетів – це є податок з доходів фізичних осіб. Його отримано 391 мільйон гривень, або на 24 мільйони гривень більше, як в відповідному періоді минулого року, приріст склав майже 7%.
Робота органів влади області спільно із суб'єктами господарювання у звітному періоді спрямовувалась на підвищення економічної стійкості господарського комплексу, зростання його конкурентоздатності та на цій основі підвищення життєвого рівня населення регіону. Доповіла директор департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації Галина Воляник. Управлінські рішення органів влади та діяльність підприємств реального сектору економіки у звітному періоді спрямовувалися на підвищення економічної стійкості господарського комплексу, зростання його конкурентоздатності та на цій основі підвищення життєвого рівня населення регіону. Виконуючи основні завдання, визначені програмою економічних реформ, національним та регіональними планами дій на 13-й рік з реалізації реформ, державною програмою активізації економічної діяльності вдалося забезпечити зростання виробництва промислової продукції у виробництві харчових продуктів, напоїв та тютюнових виробів на 2,1%, виготовлені виробів з деревини, виробництві паперу та поліграфічної діяльності на 6,9%, виробництві хімічних речовин і хімічної продукції на 30%, виробництві гумових і пластмасових виробів іншої неметалевої мінеральної продукції на 16%. Обсяг реалізованої промислової продукції зріс на 7,5% до 3,4 мільярдів гривень. Питання нарощення обсягів будівельних робіт та виконання завдань президента України щодо розвитку будівельної галузі перебувають сьогодні на особливому контролі. З початку року підприємства області виконали будівельних робіт на суму 230 мільйонів гривень. Введено в експлуатацію більше житла, ніж у відповідному періоді минулого року. Ми десь розпочали вже займатися молодіжним будівництвом. Я думаю, вже ближче жовтня місяця в нас буде здача одного будинку на дві сім'ї, повноцінних сім'ї. Це десь по 130 квадратних метрів в нас в господарстві. Це, скажімо, такий перший будинок чи два будинки, верніше, які ми будемо здавати цей. Але в дальнішому господарство, звичайно, працює, планує над тим питанням досить строго, дуже серйозно працювати. І ми, звичайно, плануємо теж будувати такі будиночки. Тому що на сьогоднішній день виникає дуже багато проблем. Є молоді спеціалісти, і в нашому господарстві мене радує те, що є в нас місцеві молоді спеціалісти, але, звичайно, десь і ми запрошуємо багато спеціалістів іногородніх, які сьогодні приїжджають до нас на роботу, до нас працювати. Тому молодіжне будівництво, воно буде досить гостро стояти і по дальніші роки. Тернопільський став цвіте і пахне, екологи кажуть, це нормально. Сезонне цвітіння властиве для будь-якої водойми, однак сіро-зелений колір води – це наслідок забруднення. Людмила Пучкалець далі. Тернопільський став вкриває наліт із піни, сміття і водоростей. Проте неприємний запах не від цього, твердять екологи. Сезонне цвітіння – явище природнє. Однак активізують його хімічні речовини, які потрапляють у водойму. Цвітіння чи евтрофікація води, вона зумовлена в найбільшим чином це впливом антропогенних факторів. Тобто зумовлена певною діяльністю господарської людини. Найбільше спостерігається вплив від сільськогосподарської діяльності. Ми можемо, всі ми зараз знаємо на сьогоднішній день, що дуже поширеним явищем стало використання органічних, неорганічних добрив у сільському господарстві. Миючі засоби містять фосфати. Потрапляючи до ставу, вони перетворюються на поживні речовини для водоростей, кажуть екологи. До кінця літа водоростей більшає, тому вода стає зеленою, а запах біля ставу неприємний. Сприяє розростанню цієї біомаси, потрапляння у воду нафтопродуктів, а також інших миючих засобів, хімічних речовин. Тобто у нас сьогодні в кожній домівці, кожен мешканець використовує певні миючі засоби в побуті, які потім в подальшому, потрапляючи разом з стічними водами у водойми, вони також активно сприяють розвитку синьо-зелених водоростей. Часті дощі та спека теж забруднюють воду і сприяють появі шкідливих мікроорганізмів. Дощі вимивають добрива, які потрапляють у водойми, і під потім зміна температури, коли температура підвищується, вона сприяє тому, що розростаються сіро-зелені водорості.
Цей процес він тягне за собою те, що погіршується кисневий режим, тобто постачання саме води у водоймі киснем, що сприяє такому бурхливому розростанню біомаси саме цих синьо-зелених водоростей. Екологи рекомендують поліпшити очисні системи та не використовувати миючих засобів із фосфатами, оскільки це шкідливо не лише мікроорганізмам у воді, але й людині. У селі Язловець Бучацького району відбулася міжнародна наукова конференція «Історія фортифікації і туризм Тернопільського Поділля». Тему продовжить Ганна Татарин. Відомо, що більше третини усіх українських замків і їх руїн зосереджені на Тернопіллі, частина з них – у межах Поділля. За своїм потенціалом для розвитку туристичного і культурно-рекреаційного бізнесу, область є одним із найперспективніших регіонів України. Тернопільщина має туристичний потенціал величезний, якщо взяти різних пам'яток архітектури, унікальних пам'яток і археології, і історії. Крім цього, ні одна область не має великого такого духовного потенціалу саме з релігійних центрів, таких духовних, як Почаїв, Зареваниця, цей тут же ж в Язовці є духовний центр. Величезна кількість дерев'яних церквів, унікальних сакральних пам'яток з сивої давнини. Цьогоріч виповнилося 640 років від першої писемної згадки про Язловець і його славетний замок. Організатором конференції став науково-дослідний відділ Національного заповідника замки Тернопілля. Днями його працівник Руслан Підставка у співавторстві з кандидатом архітектури Національного університету Львівська політехніка доцентом Олегом Рибчинським репрезентував книжку історико-графічних досліджень «Язловець 640. Історія, архітектура, туризм». Ну, конференція в Язлівці вже є традиційною. Ми проводили конференцію тут у 2010 році, коли вперше в 2008 році Язловецький замок був переданий до нас на баланс заповідник, а в 2010 ми проводили конференцію тут. От Язловець, ключ Поділля, вона називалася, тому що в свій час Язлівець називався ключем Поділля. Коли брали Язлівець, наприклад, то врахувалося, що захоплене все Поділля. І відкривалася дорога на Кам'янець-Подільський. І тому в знак традиції і в знак святкування 640-ї річниці, яка буде відзначатися через два дні, 28 липня, от ми вирішили провести традиційну конференцію саме у Язловці. Крім того, у Язловецькому замку прекрасна така атмосфера і духовна, і історична. На конференції обговорили ряд питань, зокрема розвиток міжнародного туризму і туристичний потенціал Тернопільщини з досвіду роботи заповідника замки Тернопілля. Національний заповідник вже не перший рік займається налагодженням міжнародної співпраці. Ми впродовж, напевно, 10 років помаленько, скрупульозно налагодили співпрацю з рядом інституцій подібного профілю Польщі, Білорусі, Росії, Болгарії, Молдавії. Неодноразові були наші поїздки туди. Наприклад, в торік я особисто мав можливість і, скажімо так, щастя побувати на стажуванні протягом одного тижня у замку князів поморських. Це подібна до нашої інституції, яка знаходиться в Західно-Поморському воєводстві Польщі. Дуже цікаві їхні розробки. Вчинив хуліганство і натравив на правоохоронців бійцівського собаку. Щоб затримати тернополянина у стані алкогольного сп'яніння, працівникам міліції довелося застосовувати зброю. Деталі у сюжеті сектора зв'язків з громадськістю УМВС України в області. За вчинення хуліганства та опір працівникам правоохоронних органів доведеться нести відповідальність 25-річному жителю обласного центру. Молодий чоловік пізно ввечері вчинив протиправні дії в одній із літніх торгових яток, що по вулиці Симоненка в обласному центрі. Туди він приїхав мотоциклом, хоча, зі слів очевидців, був у стані алкогольного сп'яніння. Якісь алкогольні напої вживали трошки? Трошки, так. Я зайшов у гості. Трошки ви собі випили? Так. Я цього не скриваю. Вів себе агресивно, розкидав товар, нецензурною лайкою крив працівників та відвідувачів торгової ятки. П'яний відвідувач почав себе неадекватно вести.
почав буянити, хамити відвідувачам і власникам даного закладу. Працівники закладу викликали правоохоронців. Проте зловмисник встиг втекти. Склавши зі слів очевидців опис підозрюваного, міліціонери патрульної служби Тернопільського міського відділу міліції розшукали його в одному з дворів по вулиці Володимира Великого. Молодик вже встиг побувати вдома та вийти у двір з собакою. Помітивши правоохоронців, зловмисник спочатку став погрожувати їм, відтак кинувся втікати. Проте міліціонери наздогнали втікача. Аби чинити опір, тернополянин нацькував на працівників патрульної служби свого собаку. Після чого собака направилась в нашу сторону, а саме в бік мого напарника, який був ніс служби зі мною в цей час. Він відмахувався від неї палицею, застосував спеціальний засіб, також газ ТРН-4М. Проте дані дії не дали ніяких результатів, після чого, побачивши, що собака поводить себе ще агресивніше і хазяїн її далі цькує на нас, мною було застосовано спеціальний засіб, а саме табельну вогнепальну зброю. Попереджувальний постріл трохи втихомирив запал і господаря, і пса. Зловмисника затримали. На щастя, ніхто у даній конфліктній ситуації не постраждав. Застосування табельної зброї – подія завжди надзвичайна, тому у міському відділі внутрішніх справ було проведено службову перевірку на предмет правомірності її використання. Висновок службового розслідування – правоохоронець діяв у рамках закону. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфіковано частиною 2 статті 342 та частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Триває розслідування. У Тернополі розпочались веселі канікули з Богом. 10 днів школярі відвідуватимуть церкву, вивчатимуть, як розуміти святу літургію, співатимуть про Бога. Детальніше у наступному сюжеті. Релігійний табір розпочався о 10-й ранку. Біля катедри понад 200 дітей танцюють і співають духовні пісні. У кожного своє розуміння Бога. Це як істинна енергія. Це щось таке дивовижне, як до того, що ми маємо стремитись бути таким, як Бог. Розмова з Богом може бути через молитву. Це вже четвертий табір, який дітям організувала церква. Такі заходи для того, щоб школярі провели час цікаво і з духовною користю. Ми створюємо середовище, щоб дитина розкрилася, вона наблизилася до Бога, відзеркалюючись в очах Божих, вона більше пізнала, до чого вона покликана. І могла бути щасливою, радісною людиною, бо бути християнином означає бути щасливою людиною, радісною, веселою. І ми хочемо, щоб ці почуття діти привили і продовжували їх переживати потім впродовж цілого життя. Цього літа це останній табір. Веселі канікули з Богом триватимуть до 10 серпня. Це всі новини на сьогодні. Нехай вас переслідують лише добрі вістки.